Зустріч була з 95-м кварталом, це було в грудні місяці, 27 грудня. Мої друзі запросили мене, що Зеленський і його команда 95-го кварталу хоче зустрітися. Я тоді мав 2 години для того, щоб зібрати близько тих, хто зможе прибути за 2 години перед концертом. Ми зустрілися з 95-м кварталом, поспілкувалися. Зеленський запитав, чи він може допомогти. Я сказав одне, що нам треба побільше розголосу про цю ситуацію, щоб, якщо можуть, вони напишуть мініатюру, хай там, але безпосередньо говорили про те, що вони її нам повинні показати перед тим, як запустити в ефір. Далі слів це не пішло. Ніхто більше з нами не зустрічався, ніхто нам нічим не допомагав. Сподіваємося на те, що після інавгурації президент виконає свої обіцянки і першочерговим поставить своє завдання звільнити військовополонених. Як це буде переходити? Чи це їх помилують, чи просто дар буде йому як переможцю виборів? Нам безпосередньо все рівно. Головне, щоб наші діти повернулися поскоріше додому.